19 година в Україні. Середа. У прямому ефірі для вас підсумковий випуск новин «Заман». У студії працює Олег Борисов. Моє вітання. І сьогодні йтиметься про таке. Завершення воєнного стану. Воєнний стан в Україні скасовується. Що зроблено за цей місяць та про що звітував на засіданні РНБО президент України Петро Порошенко. Справа Едема Бекірова. Окупанти цинічно затягують розгляд апеляції кримського татарина Едема Бекірова. Сьогоднішнє засідання скасували. Адвокати наполягають на переведенні Бекірова до медичного закладу. Вогонь у відповідь. Найпотужніший удар за останні 4 місяці. Ізраїль обстріляв околиці Дамаска. Сирія відповіла ракетним залпом. Які втрати мають сторони? Наслідки негоди в Україні. Україна у сніговому полоні. Заблоковані траси та повний блекаут. Без світла лишились сотні населених пунктів по всій Україні. Автівки витягають із снігових кучугурів другу добу поспіль. Воєнний стан в 10 областях України завершено. Про це під час засідання РНБО заявив президент Петро Порошенко. Утім, загроза з боку Російської Федерації залишається і досі. Водночас, непродовження воєнного стану Петро Порошенко пояснює наближенням майбутніх виборів в Україні. На життя пересічних українців воєнний стан не вплинув, зауважив очільник держави. Чому? Мною приймається рішення зараз його не продовжити, тому що ми маємо дві загрози. З одного боку, загрозу прямої воєнної агресії, і ми сьогодні набагато більше готові для відсічі цієї агресії. А з іншого боку, наступ на демократичні права і свободи громадян, де я як президент є гарантом дотримання конституційних прав і свобод громадян, в тому числі і право вибору. Також я хотів би наголосити, що нікуди не поділася і російська загроза. І, можливо, я буду з вами відвертий, якби не вибори, ми би попросили Верховну Раду продовжити цей воєнний стан. І до теми запровадження та скасування воєнного стану розповімо трохи пізніше у цьому випуску, а далі нині продовжуємо випуск новин. Ще 5 українських моряків, затриманих у Чорному морі росіянами, лишили за ґратами. Сьогодні так званий Верховний суд Криму відхилив апеляції капітанів захоплених кораблів Богдана Небелиці, Олега Мельничука, Дениса Гриценка та матросів з Яни Капу та Бердянська, Євгена Семидоцького та Юрія Без'язичного. Відтак, вже 20 морякам окупаційний суд відмовив у збійні запобіжного заходу. Щоправда, зменшив терміни тримання під вартою на 1 добу до 24 січня. Но что касается сегодняшнего суда, то никаких сюрпризов не случилось. Верховный суд Республики Крым, так называемый, вынес однотипное решение в отношении нескольких военнопленных моряков. Как и в предыдущих во всех случаях, суд оставил в силе постановления судов первой инстанции и сократил на 1 день срок содержания под стражей до 24 января. Но что касается моего подзащитного, Даниила Гриценко в ходе судебного заседания заявил, что является военнопленным. Нагадаю, 25 листопада росіяни атакували 2 українських катери і рейдовий буксир. 3 моряків поранили. У анексованому Криму їх заарештували на 2 місяці і відправили в московські СІЗО Лефортово і Матроська Тишина. Окупанти всіляко затягують розгляд апеляції на арешт кримського татарина Едема Бекірова. Захист несправедливо затриманого російськими спецслужбами готувалися оскаржувати його арешт сьогодні, але так званий Верховний суд Криму несподівано скасував засідання. Адвокати впевнені, окупанти за 2 тижні псевдослідства так і не змогли довести провину Едема Бекірова. За словами Олексія Ладіна, тяжкохворому Едему Бекірову лише кілька днів тому вдалося передати усі необхідні йому медикаменти та матеріали для перев'язок. Тепер захист домагатиметься, аби Едема Бекірова перевезли із загального блоку Сімферопольського СІЗО до медсанчастини. Ну и защита сейчас направила жалобу во всевозможные инстанции для того, чтобы изменить эту ситуацию, чтобы его перевели в медсанчасть и для того, чтобы, собственно, провели медицинское свидетельство привлечения специалистов. Потому что та справка, которая имелась в материалах дела, когда ему избирали меру пресечения, справка врача-психиатра, да, о том, что у Бекирова нет психических отклонений,
и он может содержаться в следственном изоляторе, в общем-то, ничего общего с действительностью не имеет. Нагадаю, мешканця Новоолексіївки Херсонської області Едема Бекірова окупанти затримали при в'їзді в Крим 12 грудня. Його звинуватили в незаконному придбанні, зберіганні і перевезенні боєприпасів і вибухівки. Абсурдність цих обвинувачень очевидна. 57-річний Едем Бекіров – інвалід першої групи. Він хворіє на цукровий діабет, у нього ампутована нога, а навесні минулого року чоловік відновлювався після складної операції на серці. Йому встановили 4 шунта. Кримський татарин Сервер Мустафаєв залишатиметься на медобстеженні у Сімферопольській божевільні до 10 січня наступного року. Мустафаєв переконаний, саме тримання його у психлікарні протиправне. Його адвокат Сергій Лігостов сьогодні відвідав політв'язня. Каже, Сервер Мустафаєв тримається мужньо і на будь-які провокації з боку окупантів не ведеться. Я поддерживаю его, разделяю его мнение по поводу нахождения в психиатрической больнице. Это ненужное действие, и оснований для помещения его туда не имеется. Передает огромный привет и огромные слова благодарности друзьям, знакомым, малознакомым людям, которые поддерживают его семью в данную трудную минуту. Нагадаю, кримсько-татарського активіста Сервера Мустафаєва окупанти затримали 21 травня і звинуватили у тероризмі та причетності до забороненої в Росії організації Хізбут Тахрір. Рясний каменепад стався в районі мису Сарич та на трасі Севастополь-Ялта. І шматки гірської породи посипалися на проїжджу частину. Відомо, що самі автівки не пошкодили, але зруйнували відбійник. Рух на цій ділянці ж автошляху зараз ускладнений, легковики можуть рухатися лише однією смугою. Аби придбати каміння з дороги, на місце вже виїхали рятувальники. Утім, водії бояться їхати цим маршрутом, адже гарантії того, що каменепад не повториться, не може дати ніхто. І про інші події, які сталися у Криму, далі в нашому огляді. В окупованому Криму зростає показник смертності на дорогах. Так, з початку року на півострові сталися 738 ДТП, в яких загинуло 122 людини. Це на 60% більше, ніж минулого року. В окупаційному управлінні МНС кажуть, зросла вдвічі і сама кількість аварій. Причинами такої сумної дорожньої статистики окупанти називають збільшення транспорту на півострові, поганими дорогами, частими відключеннями світла, а також з пасивністю даїшників. У Севастополі не можуть взятися за будівництво медичних закладів. За словами окупаційного губернатора міста Дмитра Овсяннікова, все через запровадження міжнародних санкцій. Мовляв, великі іноземні компанії не хочуть заходити у регіон. Ще цього року мало розпочатися будівництво інфекційної лікарні, лікарні швидкої допомоги та онкодиспансеру. Зараз ці терміни зведення зірвані. Конкурс для пошуку будівельників проводитимуть вже наступного року. Был проведен конкурс, к сожалению, компании не пришли, нормальные, нет качественного строителя. Нам был предложен ряд компаний Минздравом России, но они не пришли. Нацбанк України випустив нову 5-гривневу монету, присвячену окупованому Севастополю. На монеті зображені головні символи міста – вітрильник, збудований на початку ХХ століття, якірний хрест, корабельна гармата, піраміда з ядер та колони Херсонеса. Сувенірну монету можна придбати у будь-якому відділенні Національного банку. Викласти за нею доведеться 44 гривні. Наталя Барська, Заман, АТР. У зоні бойових сил сьогодні відносно спокійно. Втрат серед військовослужбовців Об'єднаних сил немає. Ворог 5 разів порушував режим припинення вогню. Позиції Об'єднаних сил обстрілювали з гранатометів, різних систем, великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї в районі населених пунктів Піски, Красногорівка на Донецькому напрямку, а також поблизу селища Гнутове на Маріупольському. Один раз гатили зі зброї, забороненої Мінськими угодами. Негода наробила лиха в Україні. Через півметровий шар снігу на дорогах утворилися 20-кілометрові затори. По всій країні й досі близько 1000 автівок залишаються заблокованими. До визволення транспорту залучають і військових. Деякі області взагалі закриють автошляхи на в'їзд. Негода вирує вже другу добу поспіль. За цей час знеструблено майже 5000 селищ. Подробиці снігового полону дивіться далі у нашому сюжеті.
Снігова пастка. Цієї ночі негода заблокувала на дорогах майже 1000 автомобілів. Найскладніша ситуація на Полтавщині. Там через півметровий шар снігу на дорогах виник 20-кілометровий затор. Все через те, що снігоприбиральна техніка почала працювати запізно. Зі снігового полону легковики зараз витягає бронетранспортер. Надвечір Полтавщина оголосила про закриття в'їзду будь-якого транспорту. Рішення про обмеження руху транспортних засобів великовагового та громадського транспорту по наших дорогах було прийнято вчасно тільки в Кіровоградській області. Із запізненням були прийняті такі рішення у Полтавській, Черкаській, Дніпропетровській областях. На Сумщині рятувальники звільнили зі снігового полону майже 500 пасажирів. Автобуси зупинялися посеред дороги і перекривали рух для іншого транспорту. Близько 150 автівок замело на Кіровоградщині. Завдяки вчасній допомозі 2 хворі дитини змогли доїхати до лікарень. На Дніпропетровщині рух по об'їзній Південний потік перекрила вантажівка, яка застрягла у Переметі. Її витягали за допомогою спецтехніки. На непроїзних дорогах рятувальники організовували пункти обігріву. Туди найперше запрошували дітей та людей літнього віку. Заручники снігових кучугур в наметах відігрівалися, поки їхні автомобілі звільняла спеціальна техніка. На сьогодні в Україні синоптики оголосили чергове штормове попередження. Місцями пориви вітру досягнуть 15-20 метрів на секунду. З 27 по 31 грудня ми не чекаємо якихось суттєвих ускладнень погодних умов, хоча внаслідок переміщення атмосферних фронтів через територію України, не дуже активних, випадатимуть опади переважно у вигляді снігу, мокрого снігу. Наразі рух ваговиків обмежили у 4 областях – Дніпропетровській, Чернігівській, Кіровоградській та Полтавській. На заході країни у горах є загроза сходу снігової лавини. Опади та ожеледицю прогнозують і у Криму. Ріана Алієва, Zaman, АТР. Снігова блокада у Туреччині засипає нині центральну та північну Анатолію. Дороги скувала ожеледиця, а подекуди машини позастрягали в переметах. Жертвами негоди вже стали щонайменше 3 людей. Ще 76 дістали поранення. Це переважно пасажири 3 автобусів, що не втрималися на слизьких дорогах. Один з них потрапив в аварію у Кершехірі. Тут загинули 3, зокрема 1 дитина. 35 поранені, 6 з них у критичному стані. Ще 12 людей дістали травми в ДТП, що сталося в Анкарі. 3-й автобус перекинувся у Спарті, травмованих майже 2 десятки. Водіїв просять за можливістю лишати автомобілі вдома. Також у регіонах, котрі потерпають від негоди, позакривали школи. Обмінялися авіаударами. Ця ніч на кордоні між Ізраїлем та Сирією видалася гучною. З обох боків полетіли ракети. Країни звинувачують в атаці одна на одну. А в Дамаску заявили, це був найпотужніший обстріл зі сторони Ізраїля за останні 4 місяці. Докладніше про це та інші події у світі дивіться далі. Небо на Близькому Сході цієї ночі раз у раз спалахувало від розриву снарядів. На околиці Дамаска посипалися ізраїльські ракети. Сирійська зброя працювала в зворотному напрямку. Кожна з країн заявляє, що противник атакував першим. Гуркотіло в прикордонних районах кілька годин поспіль. Військово-повітряні сили Ізраїлю громили ракетами базу міліції Хезболах та вартових Ісламської революції, які воюють на боці Башара Асада. Повідомили, що знищили 3 об'єкти. В Сирії це заперечили, при цьому заявили про кількох поранених сирійських солдат. Руйнівний землетрус на Сицилії. Розбирають завали після того, як вночі острів здригнувся від підземних поштовхів. Щонайменше 10 постраждали, у них легкі травми. Землетрус магнітудою 4,8 стався в районі активного вулкана Етна близько 3-ї ночі. Деякі будинки поштовхів не витримали, вони частково чи повністю зруйновані. Подекуди на історичних будівлях потріскалися фасади. Вулкан Етна прокинувся на початку тижня після серії слабких землетрусів. Через стовп попелу, що простягнувся на кілометри, довелося частково закрити місцевий аеропорт.
Крок назустріч. Південна та Північна Кореї символічно об'єднали свої залізниці. Пасажирами спецпотягу стали сотня південнокорейських чиновників, політиків і представників родин біженців. Рейс вирушив з Сеула до прикордонного північнокорейського вокзалу Панмун, що поряд з містом Кесон. Саме тут представники влади обох країн провели церемонію офіційного об'єднання. Хочуть, аби рейси між Кореями стали постійними, а в майбутньому планують створити залізничне сполучення із євразійським континентом, щоб перевозити вантажі з Корейського півострова до Європи. Коли саме стартують роботи, не повідомили. Десятиліттями Північна і Південна Корея ворогували, і залізничного сполучення між ними не було. Анна Макаренко, Заман, АТР. І повертаємось до теми воєнного стану, який анонсували на початку цього випуску. Його, нагадаю, сьогодні завершено. Про це під час засідання РНБО заявив президент Петро Порошенко. Утім, загроза з боку Російської Федерації залишається і досі. Водночас, непродовження воєнного стану Петро Порошенко пояснює наближення майбутніх виборів України. На життя пересічних українців воєнний стан не вплинув, зауважив очільник держави. Утім, думки експертів щодо доречності його запровадження розділилися. Тему продовжить Олена Стецюк. 30 днів воєнного стану позаду. Президент зібрав РНБО та заявив, країна-агресорка не зупиняється. ОБСЄ підтвердила дані розвідки, що в районі Луганська підтягнуті системи реактивного вогню «Град», збільшена кількість артилерії та невідведені танки. Не зменшилася і військова присутність РФ в Азовському морі. Проте українська армія стала сильнішою і готова до відсічі російської агресії. Доукомплектовано військо та поставлена нова техніка. Чому? Мною приймається рішення зараз його не продовжити, тому що ми маємо дві загрози. З одного боку, загрозу прямої воєнної агресії, і ми сьогодні набагато більше готові для відсічі цієї агресії. А з іншого боку, наступ на демократичні права і свободи громадян, де я, як президент, є гарантом дотримання конституційних прав і свобод громадян, в тому числі і право вибору. Я хотів би наголосити, що нікуди не поділася і російська загроза. І, можливо, я буду з вами відвертий, якби не вибори, ми би попросили Верховну Раду продовжити цей воєнний стан. Проведені надзвичайні мобілізаційні заходи. Ви знаєте, що пройшли навчання десятків тисяч людей, резервістів першої черги. Проведені злагодження частин територіальної оборони вперше в таких великих масштабах. Проведені навчання цивільної оборони. Вскриті дуже багато, на жаль, от в плані цивільної оборони у нас найбільше проблем. Президент додав, наступного року Збройні сили України отримують 6 тисяч зразків озброєння, а ще анонсував нові санкції України проти Російської Федерації за незаконні вибори на Донбасі та агресію у морі. Україна ніколи не відмовиться від використання своїх азовських портів, зокрема й для військових суден. За агресію проти нашої держави в Чорному морі, біля Керченської протоки, тих, хто атакував наші кораблі, тих, хто був причетний до незаконних судових процесів, до затримання, ті, хто віддавав накази. Воєнний стан жодним чином не вплинув на життя громадян та економіку, наголосив очільник держави. До слова, не було комендантської години, обмеження свободи медіа, вилучення майна на потреби армії, як і фінансових обмежень. Україна отримала новий транш від МВФ. На посилений режим роботи перейшли силові органи, відбулися збори резервістів. Ми розгортали бригаду територіальної оборони Херсонської області у кількості бригаду територіальної оборони Херсонської області в кількості 5 батальйонів, які ми розгортали повністю по всій області, які спільно з військовими відпрацьовували спільні дії, можливі і так далі. В Україну перестали пропускати росіян-чоловіків віком від 16 до 60 років. За даними Держприкордонслужби, на період дії воєнного стану у 10 областях не пустили в Україну понад 1600 громадян Росії. Крім того, на свою територію держава-агресорка не пропустила 351 українця. Обмеження на кордоні президент пропонує залишити і надалі. Воєнний стан відмінили рішенням президента. Ви знаєте, що це положення скасовано, але в той же час залишаються загрози на державному кордоні. Тут ми продовжуємо заходи щодо підвищеного контролю за в'їздом іноземців на територію України і що стосується протидії переміщення
зброї, вибухівки, наркотиків. За останній місяць суттєво скоротилася кількість осіб, які перетинали адмінмежу з анексованим Кримом, розповіла заступник командира громадського формування «Аскер» Евеліна Аріфова. На материкову частину не пускали чоловіків-росіян, до Криму ж іноземцям зась. В приграничном районе очень нестабильная ситуация. Я считаю, что надо продлить военное положение, надо проконтролировать все действия коллаборантов, которые сидят при власти в администрациях приграничных, потому что коллаборантов, вы сами знаете, много. И чем чище будет Украина на сегодняшний день, тем быстрее мы победим в этой войне. Фахівці ж по-різному оцінюють результати воєнного стану. Кажуть, Україна не могла інакше реагувати на акт агресії проти українських військових кораблів та захоплення у полон українських моряків. Хоча деякі вбачають і негативні наслідки. Відбувалося те, що прописано в підручниках з міжнародного права, і відповідно реакція України, на мою думку, була цілком обґрунтована. Я не думаю, що хтось відчув на собі якісь обмеження. Ну, хіба що була обмежена політична агітація в 10 регіонах країни. В регіонах, які є проблемними для діючої влади, були, скажімо так, відтерміновані вибори в ОТГ. Щодо, можливо, порушень основних свобод українців, мається на увазі заборона страйків. В місті Одеса мали бути проведені страйки щодо невиплати зарплати представникам бюджетної сфери. Поштовхом для запровадження воєнного стану став обстріл Російською Федерацією 3 українських військових суден і захоплення 24 моряків у Чорному морі. Але головне – повномасштабного вторгнення Російської Федерації не відбулося. Олена Стецюк, Владислав Стожук, Ельвіна Сідбулаєва, Заман, АТР. І дивіться телеканал АТР у двох форматах – SD та HD. Формат HD залишається на тому ж супутнику Astra, а от формат SD з 10 січня переходить на супутник Amos. Якщо ви маєте HD-тюнер, ви залишаєтесь на супутнику Astra, але обираєте в меню пункт ATR HD. Якщо спеціального тюнера немає, ви маєте перелаштуватися на супутник Amos та продовжувати дивитись нас в форматі SD. І це все, що встигаємо для вас підготувати. Наступний випуск вже о 20-й годині для вас підготує Шевкет Наматилаєв. А саме зараз ефір продовжить програма «Ахшам». Гостем студії буде Олександр Москалюк, політичний аналітик. Говоритимуть про завершення воєнного стану. Залишайтесь з АТР, буде цікаво.